Ну, дивіться, те, що зараз відбувається, Мюнхенська безпекова конференція, там засвітилися певні події. Я не думаю, що вона сама буде щось нове формувати, але вона є таким маркером. Там є і позитивні, і дуже неприємні для нас новини. Ну, як неприємні? Вони неприємні так в дальшій перспективі, але вони засвітилися. Це пункт перший. Пункт другий. Ну, ми зараз переоцінюємо ситуацію з Рамштайном. Його буде важче оцінювати, тому що Рамштайн відходить в трошки іншу сферу, в такого ніби більше стратегічного планування, оскільки Міністерства оборони в нас нема, нема. Гуру в нас нема, нема. Верховний головнокомандувач нас думає про вибори, а не про війну. Генштаб, дякувати Богу, працює, головнокомандувач Залужний працює, але мають бути якісь певні координації. Мені здається, що зараз починає більше Рамштайн працювати як такий координаційний центр, а тему безпосередньо озброєнь починатимуть менше світити. Оце була пропозиція з Нідерландів, всі з нею дуже швидко погодилися, що менше говорити назовні, що буде Україні конкретно передаватися. Але є там теж і не дуже веселі новини так само. Тому от маємо Рамштайн і... Третя тема – це те, що пов'язано з так званим великим наступом Путіна, який, на мій погляд, все-таки є ну, цілою системою великих ІПСО, хоча зрозуміло, що буде важче, буде набагато важче, ніж є зараз, будуть тиснути, будуть перти, але там дуже багато запущено додаткових інформацій, про них, якщо буде час, ми маємо згадати, тому що вони ну, такі спрямовані на певну деморалізацію, причому сиплють з усіх боків і все. Це наступний ще момент. Ну і основне, це така маленька деталька попереду, а що ж, власне, буде відбуватися на болотах, починаючи з 21 числа. Тому що в нас тут розказують, знаєте, от є проста історія, коли хочете, щоб вам не сипали дурню, слухайте правильних людей. Ну, в даному нашому випадку зрозуміло, хто правильні люди, настроє. Тут сумніву навіть нема. Коли ми мовчимо, слухайте прямий там канал, там п'яте еспресо, але поза тим, з офіційних речників, забудьте такі прізвища таких політологів і блогерів, як Буданов, Данілов, і Резніков, тому що вони фактично працюють тільки блогерами, і вони точно не попадають в точку. Вони весь час промахуються. Зато є дійсно адекватні оцінки. От коли зараз йшла мова про ті ж самі обстріли, що буде відбуватися наступні дні, ми маємо паралельно з тим речника повітряних сил України, який вже кілька разів в випадках, коли, на мій погляд, це було абсолютно нелогічно, я навіть критикував деякі його там прогнози, потім виявлялося, він то чітко попадав в точку. Тобто там люди в повітряних силах України дещо знають наперед. Тобто, напевне, в них є своя розвідка, незалежна від Буданова, і вони знають більше. І там є певні речі, ми, може, про них теж більше скажемо, але просто анонсом. От в нас там Данілов розказував, що буде велетенський там наліт ракетний там 24-го, а до того мало би бути цілий місяць, нічого не бути. І тут в нас через день щось прилітає. А Ігнатенко чітко сказав, ближче до 24 числа будуть частішати, але дрібнішати ракетні обстріли, що ми і маємо. А натомість в мене виявляється враження, що зараз на Росії 24 число має бути днем повної бухої посталкогольної тиші. 23-го в них день защитничка, і вони постараються зробити все, щоб 24-го мінімально згадували про Україну, аж до прямих заборон. Тому що ну, настільки нема чим звітувати, наскільки все йде невдало, і це починає прориватися назовні, що щось має відбутися 22-го числа. Щось дуже серйозне. Не з нами пов'язане, на мій погляд. От я анонсую свою думку. 21-го Путін буде звертатися, на 22-го з 1-го числа перенесли засідання їхнього совбезу. Там, де оця Валька Путана завідує, Черкаська Путана колишня, хай черкаси пробачать, вони не винні. Вона ще в 60-х роках там промишляла. Путани будуть бунтувати. Валька стакан. Ну, що поробиш? Пісні... Путани подадуть на нас в суд, що ми їх приписуємо до такої ну, та, прорви. Ну, я думаю, що це буде хороший суд. Я не проти такого суду, але в будь-якому випадку вона скликає позачергове на 22 число. Тобто там має щось імплементуватися. Тобто виступ Путіна буде не просто бла-бла-бла, а з якоюсь конкретикою, яку, тобто вони когось хочуть ощасливити. Казахстан вони не ризикнуть ощасливлювати, бо безнадійно. Вони ж є в рукаві краплений Південна Осетія і краплена Абхазія. Так, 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 от тому то й штука. Я якраз не хотів сказати. Вони
так ламали Грузію і доламали її, бо Грузія втратила обличчя політичне, не тільки через загноювання Саакашвілі, а і ще вставлені до своїх євроатлантичних устремлінь. Так. Вони фактично навіть не через Саакашвілі свою перспективу потопили, а, наприклад, відкривши брами для 400 тисяч росіян, які приїхали в Грузію. Навіть гірше. Володимире, навіть так. Набагато гірше, вони відкрили варіант обходу санкцій. І я не знаю, наскільки ці цифри адекватні, але ну, я бачив, принаймні, чиїсь розрахунки, що вони від 2 до 4 мільярдів доларів заробили виключно на оцій історії з росіянами. Так. Це ті, що гласні. Це де російські переселенці, рахунки переведені і все так. інше. Так вони нерухомість скупили цілими кварталами так. Біля Тбілісі, квартали, які були забудовані і підвисали, це скупили. А по-друге, Грузія засвітилася в дуже прикрих оборудках по товарах подвійного призначення. Тобто вони транзитували так. в Росію фактично чіпи і ще деяке обладнання. Ну, цим і казахи промишляли, але швидше за все, що казахи швидко схаменулися, зрозуміли, що вони ну, влипнуть, а Грузія, по-моєму, влипла з цим. Ну і за це має бути подаруночок від Путіна. Так. От вони можуть їм анексувати за два так. дні, анексувати Абхазію. Чомусь про Абхазію говорять. Вони спочатку Грузію довели до гидкого морального стану, а тепер, коли вони заберуть Південну Осетію і Абхазію, навіть, знаєте, співчуття до грузинів не буде у цивілізованому світі. Ну, може, до грузинів буде, а от до держави, а це погана ситуація. Я маю, бо так, вони до зараз... Людей, бо так. Грузини люди дуже симпатичні і талановиті, але держава, звичайно, на наших очах пішла під пси. До речі, ця вся наша братія Зелена, вона ж займалася з першого дня приходу так. до влади тим самим. Тому тим самим штука. У Кремля набір прийомів. Вони білорусизують все, куди їхнє рило пролізе. Тільки ти пропустив у щілинку їхнє рило, вважай, через рік, два, три, чотири воно сипеться. Отже, що нам чекати? Насправді, в мене так виглядає, от я аналізував ці події, Рамштайн, звичайно, він, ну я б сказав, що це вже менш міністерська зустріч, більше, мабуть, генштабійська зустріч. Тому що ну, до цього приклалася наша історія із Міноборони. Уявіть собі, що багатьом міністрам оборони після скандалів із Резніковим ніяково з ним спілкуватися. І вони перед своїми виборцями виглядають трошки такими лашками, яких, ну, скажімо, поюзали і не подякували нам. Це перше. Але от в нас на очах відбувається така дуже цікава гра, коли одномоментно десь в, ну, після 20-го оприлюднюється три різних позиції. Те, що Путін дригається як лайно в ополонці, ну, що б Путін не зробив, це не міняє стратегічного балансу. Але от Сі якось піднатужився, і 24-го числа Сі має оприлюднити якусь свою програму умиротворення Путіна, причому є інформація з Китаю, що Китай наполягатиме на статуті ООН, тобто на територіальній цілісності України. Китай, звичайно, має свій зуб на Україну, тому що Янукович дуже так, ну, я думаю, це з російської подачі так, ну, зіпсував стосунки з Китаєм. Китай кинули на 3 мільярди доларів, Китай кинули із великою угодою по технопарку чи по індустріальній зоні в Криму, потім Крим загарбала Росія. Тобто ми бачимо таку картину, що от в нас якийсь такий низький старт до якогось big deal, до великої угоди, бо Джозеф Байден у Варшаві два дні. Зрозуміло, що це буде розмова і з Зеленським, і з Дудою. От чи буде? Ну, мені здається, що буде, бо Дуда заявив про ну, хорошу перспективу створення спільних збройних сил України і Польщі.
неспроста перед візитом Байдена це було оголошено. Байден швидше за все оголосить якусь велику стратегію нову, яка точно визнає Україну частиною західного світу. Ну, ми ж бачимо, як у Мюнхені, от минулорічна конференція, вона вся була про те, як залізати Путіну зад. Цьогорічна конференція, як демонтувати путінізм. Ішінгер, який був багаторічним главою цього форуму, який минулого року просто, він, до речі, один із творців цієї угоди, як там 12 вимог до України, угода, яка мала б Україну змусити капітулювати, по суті, під тиском європейських путін-фарштегерів. І Ішінгер сьогодні відкриває виставку про злочини Росії в Україні. Але суть в іншому. Суть в тому, що вперше в Мюнхені, через 17 років після спічу, 16 років після спічу Путіна, говорять про демонтаж путінізму. Відверто так, про демонтаж путінізму, про глобальну загрозу, по-моєму, ще ніхто не говорив. Тобто говорив про це Байден особисто, говорили, але щоб ціла конференція, де ціла купа глав держав, і от на такому рівні це вперше. Мені здається, що навіть Мюнхен став таким суб'єктним для Західної Європи, бо Шольц із Макроном просто відкрили всі карти. Вони так. Ще 6 місяців тому обидва петляли. Тут буквально на наших очах за кілька тижнів стається такий овергейм, так би мовити. І я вважаю, що якщо Сі теж готує свої ініціативи по путінізму і по якомусь його чи капсулюванню, чи виведенню з гри, це значить, що в принципі путінська агресія вдарила окрім України ще по мінімум двох десятках провідних країн світу, провідних економік світу. І в них з'явився свій рахунок до Путіна. І очевидно, що Путіну зараз пояснять, що тобі починають виставляти такі рахунки, які твоя Росія ніколи не виплатить. Її треба демонтувати. Тобто враження таке, що от Путін, як розводіла і кидала 90-х років, він же знає стиль братків 90-х. Ага. Вони спочатку будь-кого заганяли в борги, створювали проблеми. Підпалять магазин, потім приходять, пропонують дах. А потім забанкрутовують так, що кажуть, мужик, за рубль продаж бізнес. От, по-моєму, Путіна заганяють зараз в ту схему, в якій він оперував в 90-х. Так, коли рейдери бізнесу в Санкт-Петербурзі. І мені здається, що до нього тепер підступають з рейдерськими інструментами, більш зрозумілими йому, ніж політичні інструменти.